ти її включила. Диві, я для тебе. Ой, а ти, значить, включаєш, давай. От ви знаєте, сьогодні, мої хороші, сьогодні, ну, щоб сказати, що от середа, вулиця, така середа. Сьогодні вона у нас така полувлажна. Такий день сьогодні вона плавить, поки лапочка вам допускається, світулечка ваша сидить і мотиляє ножками. Сьогодні от товарно будемо включати тільки рибурочку, 30 ящиків. І розмірний ряд 9 кілограм. Ми її тільки включимо, колеся піде, зробимо нормальний ролик, а не 35 секунд. Тому що цей ролик я її, ну я її не била, ні, не била. Зараз напишіть, що я її б'ю, ні, не била. Просто щоб вона чуть-чуть більше робила. Тому що получимо 30 ящиків, розмірний ряд 7-8-8-9. Я люблю все велике, знаєте, велике. Я велика, я люблю велике. Зайчик мені так об'ясняє. Правда, сьогодні, знаєте, от середа, не даром кажуть, така середа. Хоча та середа була у нас прям мокра. А це така полувлажна. Ви таке чули? Не суха, а полувлажна. Хоча время полукарво, я думаю, що ще поторгую. Ну, хоча що, малосолки нема, рулетики трошки є, капчуні трошки є, вялені трошки є, яку нафасувала Леся. Ну, я ж її показала, Леся нафасувала. Чуєте, вже таку підняла, руку мені підняла. Значить, ще время є, що робити? Так от. Виключатися. Все чуєте, що кажуть? Давайте так, стопай. Вже включив. Вже включив. Добрий день. Де була? Розкажи людям, де була. Що ти робила? І в Румунії, і за границею, і замуж вийшла, і беременна. І кинула. І обікрала. І обікрала. Гроші закінчились, ти прийшла знову до тебе. І обікрала. Мало вкрала. І обікрала. І вигнали. Любі мої друзі, я вам мільйон разів говорила, якщо хтось суде по мірі своїй можливості, то ви не судіть. Бачите, кончики з гроші прийшла. Не знала, що там. У мене? Ти в Греції була, а я тут льосі тягнула. І саме головне, знаєте що? Що я ж говорила, що говорили наші приятні жінки з Пригоза, да? Чуєте, людська зависть – це дуже плохо. Я завжди говорила, говорю і буду говорити. В кожного чоловіка якась є проблема в житті. І не сидіть по мірі своїй можливості. Здрасте, кажу. Добрий. О, Костя! Прошу, це лучший парковщик міра. Ідіть сюди, вас уже весь мір знає, що ідіть сюди. От все одно всі знають, що... Ні, ну взяла, спугнула. А чого? Я зробила ролик, що лучший парковщик міра. Ви все одно вже знаєте, якщо що, цвіточний ринок діляє чудеса, да? Припаркують, запаркують, да? Так що, мої хорошенькі, ви свої висновки робіть самі. Костик, роби другий ролик з тобою вже, давай. Лапочка. А на кого ж ти наводиш камеру? Чи де твоя камера? Моя та. На, зайчик, нам на ласточка, нам моя ідина. Так що, любі наші друзі, хочу вам сказати, Костя, кого там видно, що... А ще напугали. О, так! Я що мені казала, що обікрала, угрожаю. Ви серйозно? Ну, дівчатки мої, подожди, бо зараз вже знаєш, що напишу? Ти ставила притисну до цього ролику. Ну, тут нікого нету, я не прив'язана, все хорошо. Люди мої. Фантазія, вам будуть писати серіали, не знаю. Зачем ти так? Зачем ти так? А? Ну зачем? Якщо чесно, дивіться, я сьогодні сиджу, Наташа, я тобі говорю. Я сьогодні сиджу, така, знаєш, і думаю, щось я подумаю, чому я подумала, що ти освітлилася, і зараз прийдеш з каре. Я вам клянуся, я сиджу, заходив. Каре немає, світлого волосу немає, чорна почула. Так що, любі мої друзі, ой, зараз без буде, що таке? Цілуємо, любимо, обнімаємо і всім хорошого, всім хорошої кави вам бажаємо. Давайте настроєння. О, пишіть мені письменники. Дідомин. Ні, Дідомин. Іди сюди. Так, мої хороші, сьогодні така, я казала, мокра середа, сухо середа. Леся, мокра чи сухо середа сьогодні? Манюня йде. Он Леся тільки прийшла з магазинчика, купила такі хороші печенюшки. Добрий день. А як тебе звати? Єгор. Візьми, зайчі, тобі. Це тобі. Це мені. Дякую, Лялечка. Ти був на морі? Так. Був? Хорошо все? Все добре? Спасибо тобі. Дуже велике, Лялечка. Дуже велике тобі дякую. Так, хорошо. Спасибо тобі, зайчі. Мої ви красуньки. Мої ви ріднульки. Подержіть, красуньки. Держіть. А це вам. Ану, богині ви мої рідненькі. Ану, дівочки. Боже, дівочки ви мої. Красотулечки. Спасибо вам велике. Моє ти сонечко, тихо, тихо. А можна з вами сфотографувати? 100%. На, Лялечка, тобі теж. На, мій мальчик, на. Моє ти, Любочка, давай, Світі, давай. Мої ви рідненькі, дякую вам, мамочка моя рідна. Диви, диви. Що скільки компліментів наслухалася, що чесно, я з кожним разом, коли мені говорять такі слова, як цей мужчина мені сказав, просто камеру. Ти почуєте, Олеся, коли люди. Як мамочка? Єлена.
вам, Олена, я вам передаю дуже велике вітання, дуже велику подяку за те, що ви в мене є. І дякувати вам, я, наверное, така, понімаєте, за вашу підтримку, це дуже немаловажно. Я це таку сім'я, ну, я ви кажете мені, що я на коментарі не звертаю уваги. Ви знаєте, я, може, такої звертаю, але я перестала брати в голову, ви знаєте. Якщо б я все брала в голову, наверное, б, ну, можна було б зійти з ума. Добрий день. Я буду такого. Так, це мама Олена. Да. Добрий, а я вам передаю. А я вам передаю вітання. Добрий день, добрий день. Дивилася, дивилася. А я вже мамі Лені передаю вітання і подяку. Так, ну я вас бачите, ось і мама Лена прийшла. Спасибо, вам теж велике дякую, що ви в мене є. Давайте. Спасибо. Мама чуть-чуть ближче. Спасибо. Да. Спасибо вам велике. Да. Мама не ожидала, ви знаєте. Ну, все добре. Царі, царі, моя ти ласточка. Подожди, мій цар, подожди, мій цар. Рулети хто питає? Подожди, Манюня, подожди. Настя, поки ти на телефоні. Добрий день. Добрий день. Давай, на, мій цар. Дякую. Дуже велике дякую. Красунчик мій. Спасибо тобі. Бабушка Рая, вам дуже велике вітання, оці тулечки. Ви моя рукодільниця. Боже, Неся, подивіться. Ну, бабушка Рая, мені букетик, вам рибулька. Цілую люблю. Бачив, як тіктоки ж дивляться. 300 гривень, дивіться, вас знімають там, де я. Звісно, можна, добрий день. Добрий день. Чекайте, ви забороте.